кільце між Херсонським шосе та проспектом Центральним. Тут з обох боків руху транспорту патрульні зупиняють маршрутки, автобуси та тролейбуси. Такі ж пости поліцейських працюють на інших кільцевих розв'язках міста. Патрульні перевіряють маршрутні транспортні засоби, скільки вони перевозять пасажирів. Обов'язково у кожного пасажира повинен бути документ, підтверджуючи його особу, та спеціальна перепустка, яку видає міська влада. По кількості пасажирів для кожного транспортного засобу це своя кількість, стільки, скільки сидячих місць у даного автобусу чи тролейбусу. Ні, я підтверджую. Лічність. Я в межах депутатів по кількості поправок. Якщо її відхилять, це відкриє шлях. Якщо виявляється особа без перепустки, ми не націлені, ще раз хочу сказати, у нас немає на меті покарати людей. Ми в першу чергу ми проводимо профілактику. Тому ми пропонуємо людині вийти з транспорту, чим саме припиняємо правопорушення. Якщо є якісь конфліктні ситуації, або якщо людина не хоче, ну тоді вже складається протокол за статтею 44 прим. 3 Кодексу України про адмінправопорушення. Штраф за це складає від 17 до 34 тисяч гривень. Водій цієї маршрутки замість 20 дозволених віз 24 пасажири. Скажіть мені, на якій підставі ви перевозили 24 пасажири? Один був мій напарник, другий був кондуктор. Так, і ще два. І бабушка з дедушкою, пенсіонери, вони там. Добре, я вас розумію. Але ви ж розумієте, що ви наражаєте людей на небезпеку своїми діями. Адмінпротокол буде направлено до суду. Загалом за період карантину миколаївські патрульні поліцейські склали 26 протоколів за порушення карантинних обмежень. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.